Будемо говорити зараз з Володимиром Ременяком. Це є голова Городоцької територіальної громади. Пане Володимире, чи ви нас чуєте? Слава Україні! Героям слава, так чуєте мене? Ми вас чуємо, та правда таке ехо від вас іде, але нічого, якось будемо розбиратися із цим. Пане Володимире, чим займається Городоцька територіальна громада? Зрозуміло, що в умовах війни. Чи є у вас розміщені території для переселенців? Бо сьогодні це гостре питання для Львова, і говорили ми з військовою адміністрацією щодо розконцентрації львівського середовища для того, аби прийняти людей, мали розмовляти з ближніми територіями. Як у вас ситуація із цим? Городоцька громада сьогодні займається тим, чим займається більшість громад України. Вона створює умови для гідного опору ворогу і допомагає тим територіям, Збройним силам України, які вже чинять цей опір. Основні блоки питань, якими займаємося, це питання цивільного захисту, системи оповіщення, захисні споруди, робота інженерних структур, інженерних мереж, комунальної служби на період надзвичайної ситуації. Наступне питання – це, власне, питання біженців, яке ви підняли. Так, у нас є визначені локації, де ми можемо розміщувати біженців. Вже такі біженці розміщуються чи не в перші дні збройної агресії. Це в основному об'єкти соціальної бюджетної інфраструктури. Основне питання, яке стоїть на станом на сьогодні, це забезпечення максимальної кількості ліжко-місць, спальних місць для тих людей, які потенційно з більшої кількості сьогодні можуть прибувати на територію Городоцька. Наступний блок питань, яким ми займаємося так само досить активно, це волонтерка, тому що центрів формування гуманітарної допомоги, відправки туди, де зараз це потрібно, київський напрямок, харківський напрямок, південний напрямок, збройні сили, є досить багато, ці волонтерські групи працюють окремо, але ми стараємося координувати цю роботу. Тут виникають проблеми. Зараз вчорашнього післяобіддя ускладнилися коридори для перетину бусами, мікроавтобусами кордону з Польщею. Трошки, я думаю, що зараз ми ставимо питання на рівень військової адміністрації. Ініціативу людей зараз не можна пригашувати, тому що намагатися зробити все ідеально не вийде. Практика попереднього періоду, практика сьогоднішня показує, є така ініціатива, треба координувати цю роботу, але в жодному разі не старатися зробити її центрально. Ще один напрямок – це наші військові, з ними комунікуємо, придбання відповідних тактичних речей, придбання транспорту, відправка військової частини. Пане Володимире, у Городоччині є кілька великих підприємств. Як ви спілкуєтеся із бізнесом? Чи готовий бізнес допомагати в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися? Бізнес розуміє, що краще ворога зупинити на підходах до нашої столиці і там його знищити, ніж воювати з ним з території своїх підприємств. З бізнесом комунікації є, бізнес активно включений у роботу на рівні обласному, на рівні загальнодержавному. Є такий бізнес, який буде у нас займатися досить серйозними речами і має комунікації із Міністерством оборони і з іншими центральними відомствами. Тобто тут абсолютна більшість людей з бізнес-кола, з якими я спілкувався в мирний час, вони абсолютно готові спілкуватися, допомагати і бути дієвими, ефективними і в час війни. А водночас, що стосується дрібнішого бізнесу і середнього, чи вже виходять люди на роботу, чи вже починають працювати? Я декларував усюди, там, де немає жодних перешкод займатися звичайною роботою, якою вони займалися у мирний час, виробництвом, транспортом, іншими послугами в сфері бізнесу, люди виходять працювати. Я не бачу поки що крайньої нужди закривати роботу бізнес-структур на території Городоччини.
Ще, пане Володимире, маємо питання щодо блокпостів. Ми з керівництвом військової адміністрації вже 12-й день фактично війни обговорюємо це питання щодо несанкціонованих блокпостів. Городоччина, вона з боку Львова, так? Як у вас ситуація? Вам вдалося вирівняти історію із несанкціонованими блокпостами, які просто мешканці в силу страху понаставляли, а вони зменшують швидкість транспорту, який рухається, і створюють деякі логістичні проблеми? Ми не є винятковими ні в сторону плюсу, ні в сторону мінусу. У нас так само є проблеми з тими блокпостами, які стримують логістику із заходу до Львова і на схід. Але намагаємося організувати роботу блокпостів в такий спосіб, щоб гуманітарні вантажі і щоб ті вантажі, які їдуть з кордону, не були стримані штучно на наших блокпостах. Тобто тут є координація із адміністрацією, тут є розуміння тих людей, які стоять на блокпостах. Десь на немагістральних дорогах, які є тупиковими дорогами, ми ініціативу людей так само не гасимо, хочуть попильнувати свої рідні будинки, своє село, хай пильнують. Чи є готовність городоцької громади, я маю на увазі приватної, людей приватних, приймати переселенців? Бо ми от спілкуємося з колегами своїми, фактично на телеканалі «Перший Західний» вже кожен може розповісти історію про те, як або він, або його родина, або його колеги приймають сім'ї. Розуміємо, що облаштовані, звичайно, комунальні заклади для прийняття. А наскільки готова громада в себе вдома прихистити людей? Такі переселенці вже є у приватному секторі. Ми дали клич 13 старостам нашої громади, щоб вони так само формували таку базу власників осель, які готові себе розмістити. Але хочу сказати, що кількість тих місць для прийому мешканців з інших територій, біженців, які ми створюємо на об'єктах бюджетної інфраструктури, вона в рази більше, ніж приватники. Не усі приватники хотіли би в себе розміщувати родини. Даєте собі раду із харчуванням людей, якщо хтось приїхав без, скажімо, засобів для щоденного вжитку одягу, гігієнічних засобів? Чи потребуєте допомоги? Станом на нинішній день даємо. Але я чітко усвідомлюю, що будь-який ресурс, він є вичерпним і обмеженим. Відтак, якщо логістика міжкордонна буде працювати добре, вона буде широкою, то я думаю, що такий приплив тих товарів першої необхідності він буде. Якщо ж логістика буде ускладнена, ми будемо мати складнощі. У нас ще є одна специфіка. Потяг, який курсує з Львова до Польщі, до Перемишля, він йде через кілька станцій залізничних нашої території. Це Мшана, це Затока і Городок. І так у нас вже кілька днів поспіль на станції Затока відстоюються цілі ешелони поїздів, які рухаються на схід. І там так само ми люди маємо, які стоять там по кілька годин, а деколи по 3-4-5 годин, так само маємо надавати допомогу. Це трошки так само нас забирає продуктового ресурсу. Але на даний час поки що справляємося. Володимир Реміняк, голова Городоцької територіальної громади. Пане Володимире, дякуємо вам за те, що вийшли з нами на зв'язок. Будете у Львові, чекаємо також у студії. І разом бажаємо нам і вам швидшої перемоги. Слава Україні! Героям слава, перемога буде з нами.